Михайло Павлик. Передне слівце. До збірки оповідань, видані у Чернівцях заходом доктора Льва Когута і Франка Коковського у 1909 році. Читає Євгеній Бразуль-Брушковський. Оповідання мої появляються оце для ширшої публіки уперше, з виїмком хіба Юрка Куликового, передрукованого в календарі доктора Трильовського на році 1904. Певне число примірників, названих у тексті публікацій, таки розійшлося в свій час, особливо між молодіжю. Друковано їх у 600 примірників, і з того вдавалося забирати поліції зразу ледве по кілька-кільканадцять екземплярів. Решту накладу давав я на схобок ріжним знакомим – і від деяких із них поліція потім позабирала дещо при ревізіях, але далеко не все. Що сталося з тою незабраною рештою накладів, я, виїхавши з початку 1879 року за границю і полишившися на товаришів, не міг дізнатися. Знаю тільки, що зесер Шустер, Йосиф, бачу, поляк, людина дуже симпатична і чесна, у котрого моїх видань лежало найбільше, застрілився незабаром. А жінка його, бездітна, стала монахиною. У всякім разі, із лежавших по приватних магазинах екземплярів моїх видань, певне число мусило ще розійтися між українську публіку в Галичині, так що в результаті ті видання не минулися без певного впливу на дальший хід руху серед нашої суспільності. Рідкість видань, про яку задано в тексті, пояснюється тим, що властивці, а може і магазинери, палили їх майже за покотом зо страху перед переслідуваннями з боку властей, дуже інтенсивними у роках 1879-82. Написані вони ще 30 років тому та надруковані у місячнику «Громадський друг» і збірках «Дзвін» і «Молот», виданнях із конфіскованих і дуже рідких тепер. І сконфісковано ж у ті видання, між іншим, і за два з моїх оповідань під заголовком «Гребеншукова Тетяна» та «Пропащий чоловік». Так що треба було їх імунізувати інтерпеляціями в Державній Раді, за що дякую сердечно посолові докторові Левкові Бачинському. За «Гребеншукову Тетяну» мав я і процес, описаний далі докладно – з судових актів, дозволених мені ласкаво цісарським королівським львівським карним судом. Мав я процес і за пропащого чоловіка, але був увільнений. Через те, що всі мої оповідання, подекоти історичні документи, даю їх без перемін, лише поправивши друкарські похибки, завівши частіші акапіте та й змінивши первісну правопис – радикальну, так звану драгоманівку, на теперішню шкільну, хоч і бачу в них тепер чимало хиб формальних, втім язикових. Щодо змісту моїх оповідань, котрий зміняти маю ще менше права, то гадаю, що не вважаючи на їх давнину, вони й тепер матимуть певний інтерес, бо ж і справи, зачеплені в них, мілітаризм, полове питання в нашім народі – та відносини нашої інтелігенції до наших селян і доси не рішені настільки, аби їх не можна було чіпати подібно. Про Гребеншукову Тетяну говорю з цього погляду трохи докладніше далі в описі мого процесу за неї. Тут зазначу, що, на мою гадку, тепер більше сучасний від Гребеншукової Тетяни пропащий чоловік. Героїв, як Попович Кольцо, тепер серед нашої молодіжі сотні, лише з тою ріжницею, що вони менше совісливі та й такі, котрих маєся не за пропащих, а за найнадійніших дітей неньки України чи Святої Русі. Критикованих же кольцем патріотів 70-х років минулого століття тепер у нас тисячі, лише з тою ріжницею, що коли тамті визискували наших селян ярко, беззаконно та й лаяли їх, маючи себе за щось зовсім інше, то теперішні наші патріоти всіх відтінків луплять наших селян по закону, коли не державному,
то в усякім разі національному, та в далеко більших розмірах, під найріжнішими формами і фірмами, але зате хвалять їх під небеса, мають за своїх братів, майже за одну з собою, хоч і пруть лавою на теплі становища просвітників-проводирів народу, та й уважають за свою першу патріотичну завдачу добиватися таких посад якнайбільше, тільки аби стало для всієї нашої інтелігенції, теперішньої та й грядучої, бодай українського напряму. З національного українського погляду це був би безперечно поступ, якби всі наші новомодні патріоти сповняли совісно своє діло на тих становищах, які можуть давати користі нашим селянам, як, наприклад, особливо шкільні, звертаючи тут більшу увагу з одного боку на дійсну науку, а з другого – на практичну користь її для найширших народних мас. Та й якби рівночасно і рівномірно з намножуванням інтелігентних українських посад під неманою добробуток наших селянських мас основними радикальними способами. На жаль, робиться по найбільшій частині навиворуть, так що в цілому виходить під економічним взглядом різке противенство межі змаганнями для інтелігенції та селян та й межі положеннями цих двох найголовніших частин нашої нації. Щастя одно, що селяни наші тепер ідейно далеко не те, що були в 70-х роках минулого століття, завдяки головноукраїнському радикальному рухові, незначними східцями, в котрому були і оці мої оповідання. То й теперішній стан відносин між інтелігенцією та селянськими масами на Україні не вічний і слушний час усе ж таки ближчий. Я був би щасливий, якби до того причинилася, ще бодай дрібку, і оця публікація. Може, до речі, буде зазначити тут, що пропащий чоловік мав появитися в 90-х роках у німецькому перекладі доктора Феліції Носсіг у Віденській Arbeiter Zeitung, центральнім органі австрійської соціальної демократії, де про це й було заявлено редакцією з великою похвалою для потрясаючої, мовляв, драми з життя руського селянства в Величині, твору завісного українського радикального письменника. Але якась нечиста сила, можливо, польська соціально-демократична, для якої український радикалізм, і я спеціально, був та є сіллю в оці, спричинила, що й оповідання не появилося там, і пропали рукописи перекладу. Дві редакції, друга трохи вкорочена, котрим шановна перекладачиця посвятила чимало праці. Може, хоч тепер буде інакше, з огляду на те, що тим часом появилася в Австрії і українська соціальна демократія, для котрої український радикалізм не такий-то чужий. І, може, взагалі, мої оповідання приймуться теперішньою публікою на Україні, не виключаючи і сівіточів, трохи прихильніше, ніж було во время оно. Михайло Павлик. Львів, 6 липня та 28 грудня 1908 року.